Це така техніка китайська гуаша, шкрібочок такий. Мені дуже приємно. Да, і він, насправді, у мене були колись качки. Ну, такі якісь там серйозні. Ну, у них там, напевно, взагалі мишці там зажаті, да? Та там труба. Вони такі здоровезні, звісно. Це ще до ковіда вони до мене ходили. І гуаша, вона така дуже цікава, вона і лімфодренажна, чи відводить лімфу, і насичує, ну і це і фактично і масаж, таке продавлювання, і насичує тканини кров'ю. І ну, коли вони дізналися, що я роблю гуаша, вони там, типу, що реально тут гуаша? Я чув про гуаша, там десь в Німеччині робили гуаша, і типу, у нього так росли м'язи. І вони до мене почали ходити, але потім розпочалася оця, як її називають, епідемія ковіду. А вони ж в групі ризику ці качки. Вони ж м'язів багато, то вони не перестали ходити тоді. Але казали, що дуже крутий результат, що дуже почувалося добре після. Це у нас ще не дуже, да? Прийшло. Ну, гуаша до нас ще не дуже. Ну, десь років 5-7 я знаю, що вже, ну я про нього чув вже. Ну, я раніше трохи, може, чув, щось там намагався сам робити. От, ну, 5-7 точно. Ну, може, раніше. Ну так, воно достатньо активно використовувалось. Були часи. Ну, а в Китаї, у мене був, до речі, колись китаєць один на масажі і сказав, що я крутий майстер. Ну, це я хвалюся, мабуть. Сказав, що я в Китаї мав багато пацієнтів. А взагалі давно займаєтесь масажами? Ну, я був пацієнтом сам, років з 12, з 13. У мене був дуже такий, знаєш сказати, гострий больовий синдром, називали лікарі, і ніяк мені допомогти не могли. І мені було років 14 чи 15, я взагалі лежав там тиждень чи скільки. Це якраз 86-й десь рік був. 7-й може. І я лежав, просто не міг навіть встати, так боліла у мене спина, от, в грудному відділі. От, я там тренувався, на дзюдо ходив, там, всього займався, але я був дуже великий. Тобто зараз я 1,90 м, я в 13 років вже був 1,88 м і важив 100 кг в 13 років. Зараз я 1,90 м і там 115, здається, що зараз важу. І виходить, що коли я почав з тим стикатися, ну, лікарі такі прості, там просто якісь там уколи, знеболювальне, і воно не сильно допомагало. А ми почали там звертатися до лікарів, до там, таких нетрадиційних тоді називалося. Якихось там костоправів, якихось цих мануальних терапевтів називалося. І виходить, що я от років з 14 почав бути як, наче, споживач всієї теми. От. А потім тоді це дуже дорого коштувало, а грошей так в родині не було. І мій батько мені каже, купив книжку, каже, от, Шіацу вона називалась. І каже, от, давай дивитися, будемо типу, робити один одному масаж. Якась техніка, да, там? А? Шіацу, це техніка така? Так, да, це така точечна. Вона, наче, і в Японії, і в Китаї, не знаю, звідки вона розпочалася. І ми почали ті точки дивитися з батьком і один одному робити масажі. І оце років 35, мабуть, вже. Я як роблю масажі. Професійно набагато пізніше почав цим займатися, ну, тобто заробляти на цьому. Але от, що стосується, наче, тілесних практик, ну, по-перше, я все це на собі відчував, перш за все, як воно. Ну і коли мені робили ті майстри, там було дуже цікаво, що ну, я розумів, що діє, що дієво, що не дієво. От. Я помітив, що такі техніки більш радикальні, вони більш дієві.
Ну, насправді, от ударну техніку, це зараз я працюю більше в ударній, то я, ну, може, роки 4-5 практикую. Бо вона дійсно дає позитивні результати, особливо в якихось таких станах критичних. Та й таке. Ну і людям допомагає, люди приходять, слава Богу. Приємно, коли людям допомагає це все. Це ж головне в цьому напрямку, в принципі. 100%. Я не рекламуюся ніде. У мене завжди є пацієнти, я ніде не рекламуюся. Ні. А нам сказали, що ви можете, будь ласка. А нам сказали, гаразд. Ну, сарафанне радіо, да, це саме крута реклама. Ну, ну і насправді кожний майстер, він, знаєш, у кожного пацієнта свій майстер. От хтось виявляє масаж так, хтось от так. Тобто когось треба гладити там виключно, когось там, не знаю, м'яти, когось там щось, якісь гарячі примочки робить. Ну і людина це сприймає, інше не сприймає. Ну я розумію, що якщо комусь там не сподобалося, то я просто не його майстер, він Ну, знайде це свого. нормально, да. Да. От. Ну, багато в мене спортсменів, які це люди такі дійсно вони потребують, і у них є, як то кажуть, певні запроси, запити. Ну, трошки почав ти розслаблятися, дружині. Да я чувствую, нога в мене взагалі зараз така легка якась, як будто. Ну, ручки під лобик склади, отак долоні. Ага. Угу. Да, от якщо болі, так особливо ніяких проблем немає, є просто перенапруженість, гуаша просто це відповідь. Вона раз на 5-7 днів робиться. Таке відчуття кайфове. Це чудово. Працюємо для вас, щоб вам було добре. Для багатьох, от із-за того, що ти тренований, це наче кайфове відчуття. Багато людей, вони кричать просто від болю. От такі ж самі рухи, все так само, але стоїть крик. Бо, Мені прям висвікає. да, бо вони значить, напружені, втомлені. Ну, це пов'язано більше, якщо у людей є якісь гормональні зрушення, якщо вони емоційно перенапружені, а це гормональні зрушення. От вони такі напрягші. Ну, допомагає. Після гуаша хочеться спати часто. Якщо я там роблю інші масажі, то люди такі, наче набираються енергії, знаєш, наче на такий приплив енергії, сила така.
А після ГОШ багато пацієнтів сказали, та я взагалі так розслабився. От мені здається, перед сном, якщо Да, це взагалі. Так, тут ми познімали. Зараз ще трохи по тебе постукаємо. Воно хоч і не болить у тебе, наче, але певні вже зміщення. А від чого вони можуть бути? Ну, м'язи скорочуються, скорочення м'язів, постава, певна неправильна, ненормальна, наче положення твого тіла. Певні м'язи. Треба релакс більше, так? Ну, там вже в твоєму випадку треба певні м'язи розтягувати вже безпосередньо. Там, от, там такі пояснічно-подвздошну, там, для того, щоб трохи поміняти кут нахилу тазу. Трохи він вперед у тебе перенахилився. От його трохи повернути сюди. Ну, я тобі ж кажу, я вправо тобі скину. Будеш робити. Добре. І буде тобі щастячко. Ручки вздовж тулуба. У деяких місцях з'являються такі, наче крововиливи на шкірі. Це нормально. І це значить, що там є перенавантаження, втомленість. І вони коли... Оце ж гуаша, шкрипти погано, оце ша. Китайці кажуть, це ша. Ша погано. І оце ша, воно потім зникає, наче як синець загоюється. От, це ж крововилив, синець те ж саме, тільки петехія. І люди отримують дуже крутий результат, тобто відчувають загальне покращення стану. Ну його часто не треба робити, треба, щоб воно загоювалося повністю. Щоб ця ша повністю відновилася. Так сьогодні мені ще тренуватись чи? Ну, в принципі, питань немає, можеш тренуватися. Ти навпаки будеш дуже такий. Легше добуду. Ну, ти добре розслаблений. Там потрібно буде тільки наче війти в роботу, щоб ти включився. Там я не знаю, як ти починаєш розмінка. Ну, розмінка тебе вимкне. І все, і почнеш. Ну, добре. От. Оцей ну, ще не до кінця, але от м'яз має бути такий розслаблений, не напружений. Тоді він відпочиває, тоді він має силу. А коли треба, він раз і вимкнувся одразу. Ну там, де воно наче чіпляється, там є певні... От відчуваєш? Тут у тебе наче сильний вигін, такий гіперлордоз, ну не в чистому вигляді, але є перенапруження, перенавантаження. Саме з цим тобі треба буде попрацювати. Ну, зараз це у багатьох із-за того, що сидячий спосіб життя, люди живуть сидячи. В машинах сидять, перед компом сидять, ніхто нічого не робить. Ну, не треба комп'ютером, там рідко сидіти. Ну, у тебе робота з цим не пов'язана. А ті, хто працює, там хлопці, які IT, там, якісь. Ну, багато людей зараз. Ні, ну IT, да, я теж колись пробував, ну це прям не для мене. От, Ну, кожному своє. На одному місці, це постійно там писав щось, думав. Мені більш так активно, десь якісь там зустрічі. Кожному своє. Ну так. Ну, так багато людей торгують там, наприклад, в інтернеті. Вони все те ж саме, тільки зустрічі у них онлайн зараз з цим ковідом вже ж теж онлайн. Всі сидять вдома, навіть офіси не знімають.
Там же він в кроватці, в білій рубашці встає на зустріч, а він в трусах. Да-да-да.